місце для паркування. Одвічна проблема великих міст і мегаполісів. Хтось купує чи орендує гараж або місце на стоянці, а хтось ставить автомобіль прямо під будинком і ризикує на ранок нікуди не поїхати. Що робити, якщо в багатоквартирній висотці у кожного мешканця є автомобіль, а паркувальних місць – мінімум? Зараз ми розповімо про найдивовижніші парковки світу. Sky Garage. Проєкт належить дизайнеру-архітектору Гамільтону Скотту. У 30-поверховому будинку він спроєктував 56 житлових блоків з двома місцями для автомобілів. Висотка надає своїм заможним власникам недешеву послугу – індивідуальний гараж в квартирі. Ця функція втілюється в життя завдяки ліфту, який доставляє авто з нижнього ярусу підземної стоянки. Вся процедура транспортування автомобіля повністю автоматизована і не вимагає присутності водія. Завдяки високим технологіям процес гранично простий і ефективний. Спостерігати за тим, що відбувається, можна як зсередини квартири, так і ззовні. CarDock. Компанія CarDock із Швейцарії розробила новий тип підземного гаража, призначеного для жителів густонаселених міст або власників невеликих ділянок землі. Гараж являє собою дворівневе паркувальне місце, нижній ярус якого розташований під землею. Верхній рівень залишається на поверхні землі і являє собою високоміцний сталевий лист значної товщини. Гараж розрахований на легкові автомобілі і мікроавтобуси. Міцна сталева конструкція витримує як мініатюрний Део Матіс, так і масивний Land Rover. Механізм піднімає підземний док всього за півхвилини. При цьому машина, розташована на наземному паркувальному місці, опиняється в прямому сенсі в повітрі. Gazebox. Gazebox – це не просто гаражний бокс, а, як вважає компанія-виробник, ціла нова концепція для паркування автомобіля. Це і навіс для машини, і гараж, і альтанка. Складна конструкція дозволяє захистити автомобіль або мотоцикл від впливу навколишнього середовища. Бокс зроблений з полікарбонатних панелей, які захищають від сонця і ультрафіолетового випромінювання, впливу дощу, граду, вітру, снігу, а також птахів і домашніх тварин. А головне, такий гараж вимагає мінімальної кількості простору для установки. Крім того, каркас управляється дистанційно. Основна особливість гаража полягає в його функціональності. По-перше, він модульний. По-друге, модифікується. За бажанням, Gazebox може бути оснащений сонячними батареями, сигналізацією, захистом від злому, світлодіодним підсвічуванням і панелями індивідуального дизайну. CityLift. Автоматичні гаражі – майбутнє вуличних парковок, вважає американська компанія CityLift, яка розробила технологію будівництва багатоповерхових автоматичних парковок. Повністю роботизована система висотою в 7 поверхів займає площу всього в 7 стандартних паркувальних місць, але здатна вмістити 39 автомобілів. Потрібно лише заїхати на платформу, і вантажний ліфт без допомоги водія відправить автомобіль на парковку. Залишається лише забрати квиток з сенсорного терміналу. Він знадобиться, щоб забрати машину зі стоянки. В цілому процес паркування займає не більше 2 хвилин. CityLift встановила вже 22 автоматичні парковки на вулицях Сан-Франциско і Окленда. І за заявою компанії, система незабаром з'явиться і в інших містах. Роботизована парковка економить місце на вулицях і позбавляє від необхідності утримувати армію паркоматів і паркувальних інструкторів. Smart Parking. Компанії Huawei і China Unicom розробили технологію розумної автостоянки на базі вузькосмугового інтернету речей. Це перша в світі мережа, яка забезпечує безперервне покриття в межах зони міжнародного туризму і курортів Шанхаї. Вони встановили понад 300 сенсорів виявлення транспорту на автостоянках. Таким чином була створена інфраструктурна мережа, в яку включені термінали, базові станції, сервери і додатки для смартфонів. Платформа дає можливість шукати і бронювати місця для паркування. Здійснюються платежі і управління паркомісцем за допомогою смартфона. Глобальне застосування системи допомагає усунути проблему з пошуком порожніх місць для паркування і знижує транспортне навантаження.